Не явился на службу. В понедельник в комендатуре быстрого реагирования Харьковского погранотряда не досчитались бойца. На службу не вышел военнослужащий, мобилизованный в этом году, водитель. 31-летний харьковчанин за несколько дней до этого брал больничный. З розмови з близьким було встановлено, що даний громадянин посварився з дружиною, після чого не сказав ані слова та зник з поля зору, можна сказати так. Від його начальника поступила доповідь, що даний військовослужбовець з лікарняного до місця служби не з'явився. І в ході оперативних заходів було встановлено, що даний громадянин в якості пасажира перетнув державний кордон в автомобільному пункті пропуску. В Росію український пограничник відправився на автобусі. Конечний пункт назначення неізвестен, зв'язку з ним нет. Руководство Харківського погранотряду поставило в известність воєнну прокуратуру. Туди вже передані всі необхідні документы. Пока проводится служебное расследование. Галина Шподарева, Владимир Борох, агентство телевидения «Новости».